Фотовиставка «Портрет солдата» в Коростені. Автор робіт – військовий журналіст Вікторія Ясинська. Особисто прибула до Коростеня. Вона не просто фотографувала військових, а достеменно вивчала історію кожного з них. Військовий журналіст, тому писала багато хлопців. Якщо повернутися до ідеї, вирішила, що цікаві інтерв'ю, цікаві люди, і можна дійсно з цього зробити виставку, а далі, можливо, і книгу. На виставці портрети військових з різних куточків України – Києва, Львова, Донецьку, Криму. Житомирщина не представлена, проте наші військові впізнавали на фото своїх побратимів. Друже Брест, він пройшов дуже складний і геройський бойовий шлях під час Іловайської кампанії. Він разом із Сачем, вони знешкодили декілька одиниць ворожої бронетехніки, танки, БРДМ. Тому можна сказати, що це живі герої нашого часу. Ця фотовиставка побувала вже в багатьох містах України, великих і таких, як наш. Презентували портрети і за кордоном. До Коростеня автор з фото завітала на запрошення коростенських атовців, у яких вона також брала інтерв'ю. Серед них Олексій Абдурахманов. Люди повинні дивитися на ці лиця, дивитися в ці очі і розуміти, благодаря кому вони спокійно, мирно живуть. Це соціальний проєкт, який направлений на те, щоб люди почали розуміти і узнавати друг друга, наконец-то. У госпіталі, в АТО, вдома, на вулиці. Герої цих портретів були зняті за різних обставин, у різних місцях. Усі вони різного віку, статусу, а поєднує їх те, що кожен з них чітко усвідомлює свою роль в рядах української армії. У них у всіх є одна така спільна мета – це захищати щось своє. І своє, як правило, це родина. А родина плюс родина – це вже, в принципі, країна. Очі та погляд – ще одна спільна риса чоловіків з фото, за словами уже відвідувачів виставки. Серед них найбільше військових їхніх родичів, а також волонтери та журналісти. Відвідати виставку можна щоденно з 9 до 19 години в будинку науки та техніки. Проходитиме вона до 22 липня.